Зоряні свідки. У Сенаті США, де тривають слухання щодо імпічменту Трампа, серйозна суперечка. Викликати для свідчень чиновників із команди президента чи ні? Кого хочуть допитати? Дмитро Онопченко знає всі деталі. У Сенаті закулісна боротьба. Формально зараз стадія, коли і обвинувачувачі, і захист Трампа відповідають на питання. Ось тільки у кожну свою відповідь і ті, і інші вкладають аргументи. Чи варто викликати в Конгрес свідків у справі про імпічмент? Ось звинуваченню із зали передають питання. А чи можна в принципі винести вердикт? Якщо не викликати колишнього помічника Трампа Джона Болтона і главу апарату Білого дому Міка Малвейні? Коротка відповідь – ні. Справедливого процесу не може бути без участі свідків. Якщо є питання про мотивацію президента, то необхідно викликати людину, яка з ним безпосередньо спілкувалася. Захист проти. Запевняють, якщо почати допити свідків, процес затягнеться. Просто неймовірно. Я переконаний, що це забере доволі багато часу, тому що свідків чимало. Якщо ми почнемо всіх викликати, цей судовий процес триватиме місяцями. Захист Трампа і самого Джо Байдена загрожує викликати, і його сина Хантера, і автора скарги на Трампа, з якого все почалося, хоче змусити заговорити і з'явитися в залі. Якщо ми запросимо всіх, кого хочемо, то залишимося тут надовго. І якщо республіканці зможуть завадити допитам, то фінальне рішення – виправдання Трампа. Вони зможуть винести на голосування хоч завтра і поставити крапку у всій цій історії. Але шансів мало. Але в однопартійців Трампа може просто не вистачити голосів, щоб заблокувати виклик свідків. Адже серед них багато тих, хто і досі не визначилися або вагаються. І якщо хоча б 4 сенатори-республіканці скажуть, так, свідки потрібні, то Україну чекає не фінал, а нові довгі слухання. Кого демократи хочуть бачити на допиті, так це колишнього помічника Трампа з національної безпеки Джона Болтона. І не без підстав. Після звільнення він взяв паузу, не давав інтерв'ю, не з'являвся на публіці, але виявилося, вирішив заробити. Уклав договір із великим книжковим видавництвом. І призначив гонорар – 2 мільйони доларів за книгу мемуарів, в яких розповість все про роботу із Дональдом Трампом. Книгу мають опублікувати якраз ближче до виборів. І всі скандальні откровення і сенсації Болтон хотів би приберегти для неї. Ну, хто буде мемуари читати, якщо він в телевізійних інтерв'ю або на допитах в Конгресі все заздалегідь розповість? Але з видавництва стався витік. З'ясувалося, що в книзі є спеціальний розділ про Україну. І там Болтон пише, що особисто Трамп, начебто, говорив йому, якщо не буде розслідування проти Байденів, не буде і військової допомоги Києву. Для сенаторів немає кращого приводу викликати Болтона і спробувати отримати новий компромат на Трампа. Хоч і сам президент, і офіс віце-президента слова колишнього чиновника спростували. Тож план А для республіканців – спробувати повістки для Болтона уникнути, не створювати зайвих приводів, які і без того шкодять президенту, просто винести виправдовувальний вирок. Але якщо вже зовсім уникнути допитів республіканцям не вдасться, то помстяться, викличуть всіх, кого самі автори імпічменту, демократи, не хотіли б тут бачити. І сьогодні остаточно вирішиться, чекати нових сенсацій, чи у команди Трампа вистачить сил. Просто завтра добитися його виправдання. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».